Дорогі українці, доброго дня. Ви знаєте новини, які вже повідомила Державна прикордонна служба. Російські літаки з території України обстріляли Білорусію, населений пункт у Брестській області. Зрозуміло, що це провокація, організована Путіним, його посіпакою, провокатором Лукашенком, для того, щоб втягнути Білорусію у війну проти України. Зверніть увагу, що саме зараз, сьогодні у Москві знаходиться Лукашенко. І цей вусатий таракан розказував, що, мовляв, Україна збиралась напасти на Білорусію, і саме тому виправдовує напад Росії, що, мовляв, на випередження Росія напала, бо якби Росія не напала на Україну, то Україна напала на Білорусію. Ці два обкурених придурки, Лукашенко і Путін, на весь світ розповсюджують цю брехню, намагаючись знайти когось, хто міг би повірити в цю брехню, що Україна збиралась нападати на Білорусі. І сьогодні вони організували спеціально з території України російські літаки, обстріляли територію Білорусі для того, щоб використати це як привід для нападу, для вступу Білорусі у війну проти України. Насправді нічого нового, як я й попереджав, що ФСБ – це ж структура спадкоємців КГБ, НКВД, і в них у запаснику величезна маса провокацій, які вони десятиліття і століття російські спецслужби використовують. Згадайте, що почалася війна Радянського Союзу проти Фінляндії. Війська Ленінградського військового округу обстріляли ж свої населені пункти в Ленінградській області, звинуватили в цьому фінів, і це стало приводом для початку війни Радянського Союзу проти маленької, але гордої і непокореної Фінляндії. У підсумку цю війну Радянський Союз програв. Згадайте, що почалася Друга світова війна. Гітлер для того, щоб вигадати привід для нападу на Польщу, передягнули гітлерівців, гестаповців у польську форму, і ті напали на прикордонне німецьке містечко Гляйвіць, на радіостанцію у Гляйвіці. І звинуватили поляків, що кровожерливі поляки напали на Німеччину. І Гітлер використав це як привід для нападу на Польщу і фактично початку Другої світової війни. Два фашистські диктатори, Путін і Лукашенко, не вигадуючи нічого нового, зробили все по-старому у кращих традиціях Геббельса і Гітлера. Російські літаки з території України обстріляли територію Білорусі, і це привід для того, щоб Білорусія вступила в війну. Я хочу звернутися зараз до Білорусі. Можливо, у вас обмежений доступ до інформації? Сябри, брати і сябри, хочу вам повідомити, що за 15 днів війни росіян, фашистів росіян в Україні загинуло більше 13 тисяч військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації. В Росії людей не вважають. В Росії людей взагалі не вважають за людей. Як розказував один совєтський маршал, баби ще нарожають. Можливо, в Білорусі ви своїх дітей ціните, любите і не хочете, щоб вони гинули в Україні. Заради Лукашенка, заради Путіна, заради вигаданої боротьби з нацизмом, фашизмом і так далі. Справжній фашизм сьогодні в Кремлі. Як казав британський прем'єр Черчилль, фашисти майбутнього називатимуть себе антифашистами. От сьогодні в Кремлі і у вас в Мінську, в палаці, як він там називається, дворець президентський, сидять фашисти Путін і Лукашенко, які привели війну в Україну, а фактично в Європу, розказуючи про денацифікацію України. Сьогодні вас, білоруси, втягують у війну на українській території. Ніколи вам цього не пробачать. Ніколи. Запам'ятайте це. Якщо ви дозволите вашому фашисту Лукашенку втягнути білорусі у війну, сотні років ви будете прокляті за це. Фактично відкриваєте другий фронт, уже відкрили другий фронт проти України. Тому що якби росіяни не постачали зброю і свою техніку через білоруські кордони, через Чорнобиль, через Прип'ять в Україну, у нас би не стояли війська за 20 кілометрів від Києва. У нас би були цілі Буча, Гостомель, Ірпінь і багато інших населених пунктів. Кров українських людей уже на ваших руках, білоруси, як пособники. Коли у Гітлера були пособники, угорці, інші, от сьогодні ви пособники. В результаті вашої політики Лукашенка і вашого мовчання. Ви пособники фашиста Путіна і Лукашенка. Ви хочете, щоб ваші сини тут полягли в українській землі?
приходьте, вони тут поляжуть. А якщо ви хочете, щоб вони були живі і радували ваших дітей і своїх батьків, вставайте, виносьте вашого вусатого таракана, який втягує вас зараз у кровопролитну війну. Кожну білоруську хату прийдуть похоронки із України. Білорусія втратить тисячі своїх найкращих дітей, найкращих синів. Сьогодні вже білоруські війська стоять на кордоні Волинської області України. Як тільки вони переступлять, ми вас там чекаємо. Там стоять наші наймощніші сили, які тут же покладуть в Волинських болотах, покладуть ваших. Тому, якщо ви хочете, щоб ваші діти були живі, негайно, прямо зараз вставайте і робіть усе, щоб дзвоніть їм і закликайте, щоб не виконували злочинні накази і не йшли війною на Україну. Тому що якщо ваші білоруси прийдуть війною на Україну, вони поляжуть тут так само, як російські фашисти. Майже 13 тисяч русських фашистів за 2 тижні положили тут на українській землі. Ви, білоруси, хочете те саме? Так у Росії 150 мільйонів людей. Скільки у вас в Білорусі? 3 мільйони, 6, 9. Тому бережіть своїх. І зробіть все, щоб Лукашенко не втягнув вашу країну у війну проти України. Це буде ганьба для вас, для білоруського народу. Ганьба на сотні років вперед. Що ви дозволили своєю мовчанкою, своєю слабкістю, своєю безучасною позицією втягнути Білорусі в війну проти України. Ми вам ніколи цього не пробачимо, а головне, вам не пробачать ваші діти, які загинуть тут на українській землі, тому що ви мовчали. Лукашенко і Путіну втягувати в війну. Тому, білоруси, брати, сябри, давайте останавлюйте своїх. Якщо Білорусія вступить в війну, якщо білоруський солдат перейде на українську землю, він тут поляже, а український солдат буде в Мінську. І тоді ми Білорусію звільнимо від фашистів. Від Лукашенків і від всіх інших фашистів, які приймали незаконні накази почати війну проти України. Україна завжди до Білорусі ставилась з любов'ю. Моя рідна Чернігівщина, попитайте, як люди до Білорусі ставились. І ми не ждали від вас ножа в спину, що ви відкриєте кордони і запустите сюди російську зброю, яка вбиває українців. Сволочі, безсовісні сволочі, які піддалися на авантюри вашого усатого таракана. Якщо ви хочете, щоб ваші діти були живі, немедленно останавлюйте війну. Негайно кажіть вашому Лукашенку, іди нахер. Хоче воювати, хай сам сюди йде воювати, герой. Хай Лукашенко приїжджав в Україну і повоює. І побачите, де він тут на Волині ляже, в якому болоті. У нас на Волині маса бурштинокопачів. Маса, які десятки років там знають кожну стежину. Запам'ятайте, як тільки білоруські солдати прийдуть на українську землю, отам замість янтаря будуть лежати кості білоруських солдат. У нас там хватає і сил, і можливості остановити. Тому 100 разів подумайте, чи треба вам іти війною проти України. Ви так уже взяли гріх на душу, запустивши русські війська через білоруський кордон сюди в Україну. Пам'ятаєте ця біблійна історія, коли Каїн убив Авеля? Ось сьогодні ви, білоруси, робите те саме. Коли ви вставляєте ножа в спину своїм братам-українцям, своїм сусідам від Бога. І коли ви мовчите, коли ви дозволяєте Лукашенко, який заради влади продає вас, готовий вбивати ваших дітей, готовий привести війну в ваші хати, білоруські хати. Коли у вас останній раз війна була в Білорусі? Так само, як і в нас в Україні, у 41-45 роках. Ми разом боролись проти фашистів. Як ви можете сьогодні дозволити фашистам Лукашенку, Путіну опять тягати вас в війну? Хто, як не білоруси, хатині, всі інші знають, що таке ужаси війни. Як ви можете допустити, щоб Білорусія воювала проти України? Де ваша совість, де ваша честь, сябри? Вставайте і виносьте Лукашенка. І врятуйте Білорусію від війни. Слава Україні! І слава вільній Білорусі! Вільній, чесній і дружній до України Білорусі!